Всім привіт! Ми продовжуємо знімати 17-ту серію. 16-ї серії нас дивувало, там такі були неприємні нотки, да. Суїцид. Обов'язково подивіться, це був просто треш. Навіть ми, професіональні геймери, не очікували такої херні. Ні. Сюжет такий порядочний. О, так що сьогодні буде ще цікавіше. О, да. До речі, хочеш, я тут віршик написав, хочеш прочитаю, дивись? Ні. Ну ладно, погнали. Готов увидеть любимого брата? Сложный вопрос. Что написано? Нервничаешь? Джексон что? Каунти? Опа, белка! Да. Так, а что тут есть? Музыка, ничего. Ну красиво, блин. Ну красиво, блин. Цветочки растут. Угу. Да хиба осень. Что-то он и попутал. Там уже началась. О, нормально крышу так сделать. О, диви, як. Фом закрив. Пентхаус, понял. А це яка там ментовка? О, пентхаус! Ну, це типа ж пентхаус, це ж... Ого, диви, що ти взяв. Весь у маслі, брудний. Пістолет з прицелом, серйозно? Ель Діабло! Іго Ель Діабло! Фю. І толку, він не приближає. Та як? Ще з двома патронами. Це прям шерифський варіант. А, все, приїжджай. Пригай. И я поехал. Пойдем по берегу. Река приведет нас к тому. Алло, алло. Раз... А, я давай. Проверил микрофон. Не показалось, что я себя не чую. Мне показалось, что ты гонишь. Это факт. А что у вас произошло? И сказать нечего. Ты о чем? Вы в томе? Тихо, тихо. Но не вместе. Значит, что-то случилось? У него писюн маленький. Знала. Что не поделили? У Томи свой взгляд на мир, у меня свой. Что ты мелешь? Я бы той был бы в боссе. Ты что забрешешь? Ты что тоже на морду набить? Ну так ты уже знал. Ну давай, за что? Сюда. За брехню за твою. И поэтому он примкнул к цикадам? Да. Да, твоя подруга Марлин подарила ему надежду. Но Томи такой человек, запала у него хватает ненадолго. Он ушел. Ну и как вы с ним расстались? Диви, бач, щоб здох, козя. Кажется, он сказал, надеюсь, больше никогда не увидеть твою рожу. Ого. А он нам поможет? Это мы скоро узнаем. Ну, так или иначе, до цикад мы доберемся. До цикад. Надо идем дальше. Не, гарно. Анима. Сказал, идем дальше, я хотел сказать, закрой рот. Да, по-любому. Хорош, тих. Что? Вот это yeah. Гидроэлектростанция. Гидро кто? Она... Там в Херсоне мы. Превращает энергию потока в Каховская. Как она это делает? Слушай, я знаю, что она делает, а не как. Ладно. А как мы переберемся на пустом? Крутый. А як ми переберемося до того крана? Об'ясніть мені, пожалуйста. А ти думаєш, що треба? Ну, я так зрозумів, вона ж треба перебратися. Якщо піднімемо вторую частину... А якщо пригне? А, ну, може, тут що? Так, і що нам треба зробити тут? Ну, ходів тут немає, бачу. О, як ти люди. А воно диви, щось просвіщається, бачиш? Що то хата? Ти що? Здесь. Що це за хрінь? Що-небудь придумай. Не знаю, нирни, ти ж вмієш. Може туди просто перебратися? Куди? Ну просто сюди піднятися і все. Давай, брасик, я на Клочкова. Так, то вообще. Давай. Ну? Він не вилазить. Значить, що? Надо як обидно шукати. Надо опять шукати. Вход шукати якийсь. No. Стоп, я не бачу тут ніде. Ну, я не знав, що це за хрінь. Вода чиста, ну глянь, дивись мені. Типу таким у метро, помниш, ныряли? Це такий гаві, а тут взагалі так. Ти ж не без зали. Ось дірка ось.
Ганджа. О, поддончик, диви. Ой, а тебешечка. Поставка. Так ми б його шукали півдня, якщо б тупо це не обіратили внимання. Звичайно, да, взагалі? Обіратили внимання. Обіратили внимання. Я такий обірачальний внимання. Обірачальний внимання, твій свій внимання, твій шатальний. Короче, розраби, вони нічого не можуть більше придумати, як тільки по поддонам люди плавають. Да. Давай, шмінька, давай. Лицо попроще пригнуло тихенько і поплило. Ля, без цього пригає, да? Шагнути не можна. Ну так. Да. Це ж ефект. Це ж екшон. А вона як будто виросла, так? Да? Ну так, да. І він як будто постарів. Ти бачиш, він її відпливло. Ножками, ножками. А я би ласти був. Взагалі-то можна застудитися в осінню плавати. Так. Да. Чи я думаю, там вода не гаряча, раз вона в движухі все. Давай, попробуй. Щось получається, виходить. Це просто загляденіє. Акуратно балансируй. Осторожніше з цією штукою. Ладно. Ми команда. Вообще ти должен 5 отдати. Этим прикосновением, как раз с того момента, у меня залишився цей сексуальный потяг до маленькой дитини. Ой. Бойовий дух поднял. Ух. Вас вообще так недавно двух чуваков убило. Дуже дружбанчики ваши. Так, и что тут? Алло, добрый день. Я тільки що дзвонив, мені нема що їсти. Ви коли прислете цей? Ребят. Яких ребят? Ну, щоб мене не годували. Та це швидка допомога. Дайте мені їсти, сука! Дайте мені їсти! Їсти дайте мені! Знаю, мені теж. Увіжу білку, сразу стріляю. Так, дырочку. Чив-чив! Блін, графоній красивий, так? Да? Ой, да, что око, так вот, это... Обойти не получится. Ты хлопец, думаю, я дивлюсь. Пойдем через завод. Кайфуй, кайфуй. Подивись. Secure facility. Facility. Что за facility? Где мы? Куда идти? Просто, что ж робим? Ну, я так понял, надо пройти через завод. То, что я понял. Ну, как бы да, не поспоришься. А ну. Тук-тук. А ну, стоять! Пусть девчонка опустит оружие! Ну! Элли, делай, что говорят. Ладно. Вы что, заблудились? Угу. Мы не знали, что здесь кто-то живет. Просто хотели пройти насквозь. Куда насквозь? Это свои. Сквозь ворота. Ты их знаешь? Только его. Мой родной братец. Хилфигер, блин. Тёми! Охренеть. Ты мне машину поломал. В начале игры. Ага. Ты пугаешь, малыш. Ярик, ну и ну. Получается. Да. Да, Ярик. Покажись хоть. Да, ты постарел. Да. Скоро сам таким станешь. Это Мария. Просто. Повежливее, она тут типа всем заправляет. Ну, не заправ. Мэм, спасибо, что не пальнули. Было б неловко пристрелить своего деверя. Рано или поздно нас всех окрутят. Бачу, Біль, для тебе не дивина. Я був одружений. Twice. Двічі. Перевод вообще. Ти Елі? Угу. Да. Куда путь держишь? Это долгая история. Какая цікава історія. Мы не спешим. Идемте все под крышу. Не-не-не, сідаем, сейчас чайку да. заварим. Голодные? Есть, дайте мне! Ну, соби сами сварить. Угу, найдите сначала. Найдите, сварить. Ложная тревога, это свои. Красота. Нам пришлось отбивать налеты, тут полно бандитов. Отбитый мой налет. Ты как сюда попал? Ультразвук. Я думал, ты в Джексоне. Пытался запустить электростанцию. Что ты робил в Джексоне? Вытяни Джексона. Майкл, я не за тебя не ожидал.
Мы снова ее запустим. У нас их полно. Да? Эй, Томми, помоги-ка мне. Сейчас. Учитель дать истории. Да, конечно. Она любит, когда чешет за ухом. Ездила верхом? Да, бывало. Че я тут пристраиваюсь? Да, и где это? Уинстон, солдат в зоне, меня учил. Если хочешь, потом можешь покататься. Было бы круто. Так, Томми, ты да, Томми. Спасибо, Томми. Без проблем. Ну, пошли дальше. Пожалуйста. А, знаешь, на кого он похож, Томми, на этого, бля, актера с Трансформеров. Эрл? Да. На этого. Почему ты здесь? Я вообще не помню, что там Трансформеров. Вот этот пацан. Когда меня сменит Хаузер с парнями. Да. Поход? У нас все будет в порядке. Иди домой к себе. Похож на мою мышонку. Ну, не на него. Ладно, как скажешь. На что, на мышонку? Ты какая симпатичная мышонка. Сейчас я подъявлюсь. Мария. Марина. Марина, Марина, любов моя єдина. Тебе шукав я довгих 10 літ. Мы в зале управления. Стив сейчас пустит ток. Ты подойдешь к нам? А она любитель потоков. Может, напряжение? Все равно моя очередь. Иду. Я с тобой. Пик. Иди с Марией, поешь чего-нибудь. Да ты мне листы, сука! Идем, Элли. Пускай мальчики поговорят. Ты ж хотела жрать. Ага. К вам идет Томми, ждите. Пошли. Пошли. Я лучше поила, конечно. Конечно, нахер та работа. Они уже в шестой раз пытаются запустить турбины. Мы здесь неделю. А кажется, прошла вечность. Да? Хочу отдать тебе кое-что. Давай. В прошлом году я был в Техасе. Дома. Почти все наше добро пропало. А кто же его украл? Да? Ну, подивись на мене. На мене дивись. І що даєш? Вот. 11 років мені було, коли я попав в інтернат. З брата, про брата толком, щоб він там якийсь... Він очельником був у нас. Зовсім ми з ним не мирили з самого дитинства. Того, що він така людина, що вічно щось учудить. Вполне нормально. Хотів би цілити. Ось Леонель Месі, бачиш? Аргентин. Аргентин. Не надо. І що, приблизив? Точно? А чего сказал? Лайк. Ладно. Оставлю себе. Я скажу им похоже. Томми. Я забыл это. Надо поговорить. Наедине. Ломыки? Да. Не. Ладно. Еще люди, бачишь? Только ребят сейчас проведу. А за нас, наверное, же. А, мы сейчас придем побалакать. Все. Мы закрываем глаза-то в уши. Мария и ее отец решили, что мы должны сами себя обеспечивать. У нас есть зерно и скот. Марина и Тайс там заправляют. Мы думали, что так жить невозможно. Заправку. А вот у нас получилось. Как вы защищаетесь? Взрослые по очереди охраняют периметр. Запустим электростанцию, будет ограда. Но вы все равно сталкиваетесь с зараженными. А кто нет? Такое уж время. Кому сейчас легко? А ведь корона. Может быть иначе. Что ты, блядь, ножи? Ты совсем как Марлин. Что ты, блядь? Привет. Тобик, вставай. Лень, сдох. Мне погано. Мене так плохо. Він просто за голову його шевел, він на самом деле дохлий. У Луцьку в центральному парку люди знайшли мертвого пса. Світлини облетіли Фейсбук і викликали бурхливу реакцію людей. Більшість зійшлися на тому, що хтось навмисно задушив тварину. Гидкий пес. Улыбается что-то. Собака улыбака. Оп. А цей підворовує ходить. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Підвору. Ай, Тома. Эти гении восстановят электростанцию. На этот раз все получится.
Ну да, каску надел, все, все получится. Я так не говорил. Так, ты дожди меня пошарить. Ставлю миллион баксов, заработает. Ага, ставлю два. Все, почти готово. Им просто нужно приладить щит. Покой бы. Зимові бомби. Так, поки улучшають зера, не будемо робити чи? Ні. Так, а щось я не бачу чемоданчика. Походу це по-любому. Поняв, його нема. А-а-а. Короче, це лоховство і розбор. За роботу. Давайте, включи світ. Ага. Так, що? Що ти хочеш зробити? А давай. Зробимо. Може інтерес зробити? У нас по інтересу там була біда. О, диви, можна що зробити. Що? Пробивати бронежилет. Раз. І мені не подобається її ємність. Ой, ой, все. Потеряв. Воно лизить. Болтик закотив. Ага. Шпенк. О, бачу, він менше. Менше з'явив. Молодець. Все. Все. Блін, а ємність я не поптала. 34. Потужність ще. Потужність на 50%, прикинь. Ємність, а трошки не хватає 6 болтів. Та яких 6 болтів? Тебе не хватає цей. Класно лучше. Все, що треба. Да, тента не тента. Ладно, кигня. Журба. Ладно, панове. А що це не лежить? Опа. Опа. А там колесики, кстати, хватає. 75, ще 25. Быстро считаешь. Монстр. Вообще. Математика твоя, да? Да. Да, вот так. Опускай. Медленно. А, так це просто защитний ковер. Так, ну все равно ж вона прикрутить. Це незаперечний бляха-муха факт життя. Але це той падло факт, з яким тобі доведеться змиритися. Воно болти видно. Бачиш воно? Вони не торчать, бачиш? Да. Розробники. Ну як так? Так, і що? Готово! Готово? Давай, жми! Outlay, давай. Outlay. Отлично. Кто-нибудь сообщите Марии, пусть порадуется. А у него, бачишь, он какие-то два баллона, зачем? Варить. Варить будет, а что он будет варить? Нет, так это резак. Кто он может варить? 2 миллиона. Что резак? Если варить туда. А где ты, бачишь, у него в руках проволоку? Він тупо ріже щось. Він зараз нагріє. Та це металісти, він ворує метал. Да, думаєш, що він каже, 6 раз вже не запускається, бо що він тільки уходить. Бюджет, вони, треба освоїти. Вони починають його різати на метал. Угу. Оце вже остання турбіна, ті вже, бачиш, порізали. Та ні, вони ще їх різати можуть. Ні, вони їх попідрізали, а ночі вивозять на метал. Так, Томі, йди грай спати. Я зараз буду вивозити щось. Так, єдина прийшла. Це нам вийти надо, да? Да, все, пошли. А вас тут немало. А, патрон. Мы все... Патронів надо багато, слышишь? Ага. Получили здесь второй шанс. Они нормальные парни. Чего не в Бостоне? Да вот, ввязался в одну авантюру. Все из-за этой девчонки, да? Угадал. Все из-за этой девчонки. Ну? Викладывай. Збочинець. Що взагалі коїться? У неї імунітет. К чому це? Вона в мене вдохнула стільки спор, що хватило б 10 рим. Нічого. Я теж не вірив. Сам увидиш. Ладно. Повірю. А я при чому? Я должен отвезти ее к цикадам. Ты с ними явно знаком. Нет. Закончишь дело, получишь всю оплату. Цикад я 100 лет не видел. Ты знаешь, где они. Мне много не надо, Томми. Дай простую снарягу, и я отправлюсь в путь. С чего ты взял, что я соглашусь? Да ради ты себя, ты морду набью. Ради твоих парней. Ты же младший я брат, тебе семейный человек. Постоянно. И не могу так просто рисковать жизнью. Господи. Ну пусть Мария пошлет пару ваших братьев во Христе. У них тоже семьи. Хай заробляют для своих детей. Томми, прошу тебя. Павло Зибян. Да, пошли уже, хватит тянуть. Нужна снаряга. Да. Бей. Но с девчонкой своей возись сам.
Сережа. Вот она, благодарность. Я за 180 гривень у місяць робила у корейців на полі. За что бы? За 180 гривень у місяць. Сколько лет я о тебе заботился? Ну, я знаю, десь років 3. Так это забота была? Да мне года с тобой вспоминать страшно. Він мене виставляв на трасу, щоб я заробляла кошти. Благодаря мне ты... Сидів за п'янку 7 суток. Лучше б я сдох. Что ты сказал? Я привел к тебе ту, кто нас всех спасет. Да, такая у него логика, да. А ты решил повыделываться, малыш? Ты не в Бостоне. Шмарчок. Только попробуй тронуть меня. Закинь свою мордяку, понял ты? И тебе треба уничтожить, понял, тварюна ты? Это плохо кончится. Да... Что это за хрень? Черт, на нас напали. Все мы крутя. Что, убивать не разучился? Нет. Черт, бандиты! Остановите! Не пускайте внутрь! Ай, твою ж мать, блин! Руки из сраки! Два патрона. Чего нема? Там ты. Это на дальнобойное оружие. Нема. О, все, ты без прицела. Два патрона. И шо? Каже ты хороший такой пистолет. Мне нравится. Где он стреляет? Да? Где он стреляет? Вверх, да? Да. Давай запал. Где он? О, там. Я не докину. Ты підпрыгни. Тупо зря выкинул на гитар ручки. А ну высунись. Короче, я купил. Назад вернись. Дуродёр. Перезарядись. А он однозарядный. Да? Да. Ну перезарядись всё равно. Надо было ему емность поднять. Де? Воно. Ну. Воно ще хороше. Вообще мимо. Не целься. Вообще в плечо. Его плеча. Это свои, да? Да. Дробашек, горбашек. А ну, проверь сам. Я лучше пройду на винтарь. Думаешь? Угу. Да он уже шагал. Ты бачив, я уворачивался. В реальній жизни. Это да. Где він? Сука, блядь. Усе, ты пикап. Роби що тут? Тікай, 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 тікай. Патрони, патрони. Боже, пока достав таки. Так. Успокоились, погнали. Це він? Свої? От мені зараз карта оця. Схема забула. Туди, да? Я не пам'ятаю. Ні, от туди подивись. Право, право, право. О, Боже, прикрой мене! Воно вони куди, ти взагалі в другу сторону. Да, да. Це свої, да? Не знаю. Нет, наверное. А, нет. Видите что-нибудь? О, где? А ну его к хуям. Давай, саке.
Мы их видим. Идем к посту. Томми, бандиты хотят проникнуть внутрь. Меня. Мы идем к тебе. Сейчас я сниму. Они здесь. Давай, Майкла. Проклятие. Вылазь, сука. А, сука. Як ти в мене попав? Як він через тебе це робить? Боже, що ти до мені дрочиш, ту винтовку постоять? Це ще мурло. Перейди воно туди, вон. Ближе, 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 ближе. Не успів. Я вже всіх побивав. Віртуально. Поглядом. Ну? А? Ну? Воу-воу-воу-воу. А де він? Тут там? Там далі. Воно, воно, воно. О, це ж те бронебойне. На. Красава! Вообще, гей! А, сана, а что же это такое? Это секрет вас там был. У меня один патрон, по-моему. От всего. Вот понюхай, как від тебе пахне какой-нибудь псиной. Не, два. Лих! Це моя гвинтівка. Я маю влучно стріляти з неї. Позорище! Я сьогодні в духі, ти бачиш? Вообще, да. Та підійди ще, блін. Воно, воно, давай, давай. Я тупо ні разу не попав. Ну ладно. Хороший пістолет. Кто по мені стріляє, ні хіра себе, а я думаю, що за фігня. Крутяк. Я маю стріляти більш влучно, ніж ворог, що хоче вбити мене. Я мушу застрелити його першим. І що ти роздаєш, а? Наговорі. Ти що, білочка? Все? Да. Достали. А тепер там тіло було тут, де то валялось. Ні? Він уже все, скис. Да, я бігу. Да, а вот знаєш, тут упав. Хорошо б його будуть грати, диви. Ти вилізе тут? Глянь, що тут а що там? Робиться. На дробаш були патрони. А ти ж якраз ти його не використовував. Ось, а, тут он. Ой, топор. Повно. Ну, так, повно це вот так надо зробити. Ось. Так, ти можеш ще діяти. Пек. І ще. Пек. А, десь не влазено. Так, дробашик є. Опа. Так, ну дробашик тут не годиться. Воно воно, йо. Що? Звісно, не годиться. Наверху! Як ти всілися, я не розумію. Я тупану. Постоянно. Я крутився. Чого ти здробашавали же? Там щось там полоскота. А ні, ну ладно, бай. Та що навіть нема особо патронів. Там багато є. Багато це 4. 4 це більше, ніж нічого. А тепер отак, іздаліка я. Вообще. Та одійди в пиль!
Это что, каска, чи то чувак? Щось у мене плохо. Стріляниною сьогодні. Ну, іногда везде, знаєш. Да. Черт, еле отбились. А, все? Ну то все. О, там три патрона было, бачил? Да, да, Марина. В общем, да. Они бросились со всех сторон, ясно. А Мария такая, всем слушай. Бежать. И мы нырнули под столы, а тут бугай пальнул. Тише, тише. Слушай, мы... скажи мне, ты не ранена? Нет. Черт. Пойдем-ка поговорим. О чем тут говорить? Пусть найдет кого-нибудь другого. Дело в том, что вот эта вся агрессия и все, вот это, что она десь может поехать, пойти, покинуть всех людей. Вона колись лікувалася. Мария, я просто не смогу с этим жить. Ты знаешь, сколько людей мы сегодня потеряли? О чем это они? А если ноль. Ты, если ты быстро вообще робил, вообще б никого не понял. Случайно не обо мне? У меня даже слов нема. Что я ему сделала, как ему казалось, неужели я тебе дитину не даю бачить? Потом поговорим. Узнал, где лаборатория? Элли, поговорим потом. Ну, кидав на кровать, я так киданув її цей. Короче, сюди отак сідав, тут живот, короче, тут ну, сів і так руки держав і обливав водою. Потом? Ну-ну. І що з того? Одна ошибка, один невірний шаг, і я окажусь вдовою. Ти цього хочеш? Я должен пойти. Неужели ты не понимаешь? Иди. Розкажи студії, як ти мене побив, як у мене ребра були поломані, я два місяці лежала на квартирі, а ти пішов проституток знімати за мою гроші. Розкажи! Марія. Марія. Началось. Так. Если с ним хоть что-нибудь случится, виноват будешь ты. Як би ти цього всього не було. Ну, непогано, ладно, ты такая. Будешь моим человеком. Я вставлю тебе. Она беспокоится. Да, я знаю. Джоэл, я отведу девчонку к цикадам. Не глупай! Можешь не волноваться. Я так и думал. Надеюсь, какой-то толк будет. Пойду скажу Элли. Повтори, не понял. Джоэл! Что такое? Твоя девчонка только что увела коня и смыла. Чому вы пішли від нього? Ну, як чому? Потому що, ну, я його не люблю. Я йому казала, що я його не дитині люблю. Дитині 6 місяців. Да. Ну, так получилося, понімаєте, ну, я не знаю, ну. Тобто ви завагітніли від некоханої да, людини, да, так? Да. З'ємою. Пошли. Так, я не пойму логіку. Вона тільки що скакала. Типа вона обідалась, що вони поссорилися за неї. Ладно, вона обуза там вся фігня. Яка логіка, це ж інкрі. Феміністки. Там сліди. Получається, да. Оті три патрона так і не собрав. Ні, все. Ну ось і добігла до кінця серія номер 17. В цій серії ми бачили, як Джоел зустрівся зі своїм молодшим братом Томмі. Та його новою жінкою Мариною. Марина, Марина, любов моя єдина. Так Марина така бойбаба, да, взяла його під каблука. Ну там, походу, якийсь тест нормальний, тому що там тест і Марина, вони рулять всю цю контору. Да, навіть прокурор бивший чи щось таке. Але потім, коли вони там запустили світло, все красиво було, Джоел повів себе трошки як мудило і хотів спихнути Еллі нахер. Просто я задовбав. Просто я, да, каже, я устав, я уходжу. І Еллі обідалась, і в наступній серії ми побачимо, знайдуть вони чи ні, чи вона нахер таку драпу дасть, і все. Це може бути кінець ігри, да? Може бути кінець ігри. Все так, може бути. Так що, інтрига, інтрига. Так що дивіться серію номер 18 наступну, і там все розкриється. Я думаю, що там буде настільки цікаво, що минулі серії це просто, ну, таке, тьфу. Так, давай я тобі віршик свій навіть все-таки зачитаю, давай. Якщо із 300 тисяч кілометрів... Нахер, це повна хірня, повна. Коля! Коля, мене непокоїть Коля, ви щойно вже згадували, що мають хлопчик особливий. Всім пока, до наступних веселих серій.